ці брендові речі нам передала Валерія Глясюк. Вона передавала її зовсім на іншу акцію, але оскільки ми вже зробили те, що мали зробити, гроші ми здобули іншим чином, то речі в нас залишилися. І ми вирішили ці речі використати для того, щоб продати на аукціоні нашому, який ми організували, для того, щоб допомогти бійцю кіберу 80-ки Андрію Луцику. Він захищав Донецький аеропорт з грудня по січень місяць 2015 року. Саме там він отримав обмороження і кінцівок. Йому провели дуже багато, декілька операцій, які, зокрема, була проведена операція у Львові, яка не дала результат на розблокування судин. Тобто ми мали надію, що вона дасть можливість відчуття в кінцівках. Але чудо не трапилось. Наразі проведена ще одна операція в інституті Шалімова. Має бути ще одна операція, і будуть проводити її спеціалісти. Але ми от вирішили таким чином допомогти, зібрати кошти, щоб підтримати сім'ю. Адже сім'я – це дружина Наталія і Андрій, і двоє маленьких дітей. Треба гроші на медикаменти необхідні і на видаткові матеріали. Щоб ви розуміли, скільки грошей йде в день, на капельницю, тільки одну крапельницю, потрібно 1000 гривень. Людина, яка пройшла такі страшні моменти, такі вогневі точки, наразі не має можливості не те, щоб утримати свою сім'ю, а не має можливості пролікуватися, щоб надалі заробляти кошти. Тому фінансово допомогти кожен раз немає можливості. Тому я для себе стала думати, чим можна допомогти цій людині. У мене мама займається рукоділлям. Вона постійно щось в'яже, вишиває, і в нас вдома є дуже багато різноманітних в'язаних серветок, різних кольорів, різних форм. І я вирішила частину з них віддати на благодійність, щоб гроші скористали на лікування Андрія. Тому я створила цю групу, створилася ця група для допомоги Андрію Луцику, у якій продаються речі, різні речі, одяг, витвори рукоділля. Група є відкритою, наразі вона нараховує близько 100 чоловік. Будь-хто може долучитися, чи придбати речі, чи виставити на аукціон.